Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю розклад на червень місяць 23-го року для тельців. Я змінила формат, тож давайте дивитися, які головні ситуації. Три роздивимося, які ймовірніше відіграються у вас цей місяць. І виходи з нього, або що вам буде заважати. Мені хочеться, щоб розклади були більш корисними для вас, тому потім ще до кожної ситуації я дістану пораду від Таро. І потім чотири карти, метафоричні асоціативні карти, котрі вам так само допоможуть підкоригувати свої енергії. І так, в яких енергіях ви будете входити в місяць червень? Тепер, перша ситуація, друга ситуація. Дивіться, і третя ситуація. І третя ситуація. Силу, да, треба перевернути. Окей. Плюс та мінус. Плюс – це, що буде допомагати вийти з такої ситуації. Да, і мінус, що вам буде заважати. Тобто, що у вас може залишити в таких енергіях довше. Друга ситуація – плюс, мінус. І третя ситуація – плюс та мінус. Угу. Тепер дивіться. Порада для першої ситуації, порада для другої і порада для третьої. Тобто це на що треба звернути в цих ситуаціях ще увагу додатково. Тепер подивимось, на яких енергіях ви будете виходити з місяця. Угу. Когось розозлять, да? Хтось буде дуже злитися. Ну добре, дивіться, четвірка мечів. Це про, скажімо так, про спокій, да, про бажання бути наодинці, про якусь все ж таки стабільність, обережність. Хто хворів, наприклад, да, то це буде одужання. Тут необхідність є режиму економії і ваших ресурсів особистих, фізичних, так і матеріальних. От, тут час планувати майбутнє. Бути, скажімо так, насторожі, да? І, звісно, будуть допомагати вам медитації. Тобто, скоріш за все, хтось став на шлях духовного розвитку, і цим я вас вітаю. І так, перша ситуація, котра може у вас відігратися, це двойка мечів. Двоєчки в нас завжди туди-сюди, да? І в такій позиції карта каже про взаємовигідний союз, можливо, любовний або діловий. Для когось ця карта відіграється як шлюб за розрахунком. Взагалі тут про гармонію, сміливість, час, коли ваші вороги будуть мовчати. Тут про неупередженість зі сторони опонента. І замість відкритої ворожнечі, тобто, ну, замість відкритої ворожнечі, да? А знову такі вороги будуть мовчати щось там собі. Тут про момент, коли протистояння не буде довгим або сильним. І вам тут нічого не заважає діяти. Тепер подивимось, да, що допоможе вийти з такої ситуації, да, там, ситуації, ну, з ворогами, про якесь тут все ж таки протистояння, каже ця карта. Вежа, ну, що це означає? Знову таки, дивіться, вежа – це про очищення, да? Тож, якщо ви в якомусь навіть опинилися в шлюбі за розрахунком, ви розумієте, що з вами людина, да, ввійшла в союз тільки за того, що щось з вас мати, да? То від вас залежить, що буде з того. І краще тоді самим розірвати ці відносини. Тут, можливо, просто, якщо ви самі не зробите собі вежу, ну, вона може все одно прийти і вас врятувати. І тоді буде розруха всього, що ви будували. Для когось відіграється як розлучення, да, тому що приходить усвідомлення, що людина не просто так, не за, ну, не за щирого якогось прям кохання, да. От, якийсь там є розрахунок. От, для когось відіграється як втрата роботи, втрата житла, обман, ганьба, втрата авторитету, честі, можливо, зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін. Але ви тут будете
відчувати до тієї людини роздратування та гнів, знову такі, да? Тобто, ну, ви розлучаєтеся, тому що ви зрозуміли, що вас, ну, дурили, скажімо так. От, і, звісно, ви, зміни входять в ваше життя, але ви не, вони не конструктивні, тоді ви будете і гніватися, і так далі. І дивіться, ну, тут просто карта вам каже, ти сам є причиною усіх неприємностей. Твоя гординя і твій егоїзм, і твоя віра в безкарність – це призвело до того, де ти є зараз. І це розплата. Тож, можливо, це ви з кимось маєте такі стосунки, розумієте? І тоді вас буде викрито. І тоді оця вежа, вона просто очистить ваш простір від такого, від таких відносин. Да? Тому що, ну… Вежа, вона не приходить просто так. Вона приходить, коли людина сама не може іноді зробити зміни. Тому що, якщо ви просто за розрахунком в якихось відносинах, ну це вам теж не приносить того задоволення, котре можна отримувати від безумовного кохання, розумієте? І тоді страждають все одно, і там, і там. І тоді вежа до вас повертається, тому що вона каже, ти пішов не туди, і в тебе хибна мотивація, да? Давай, дружочок, починати все з чистого аркушу. Але це вас і врятує, інакше далі буде погіршення тільки відносин. Далі, що вам може заважати… І що може вам вас залишити, скажімо так, в таких енергіях? Да? Ну, це семірка мечів. Тобто з двоєчки, да, можна пригнути на семір, на сьомку, але там і залишитися. Да? Все одно, дивіться, що буде заважати? Якісь нові можливості, знову такі, завдяки комусь, скоріш за все. Да? Тут, в принципі, є успіх. Тут є достаток необхідної якоїсь інформації. От, тут будуть нові спроби подолати нагальні труднощі, і, можливо, все буде успішно. Але слідкуйте тут за своїми словами. Не кажіть зайвого, не дуріть. Знову таки, да? Як це може вам заважати, тому що ви захочете все одно щось утягнути з цього союзу. Але якщо ви були там не з щирих почуттів, да, то, ну, в принципі, ви навіть морального якогось права на то, ну, не маєте, розумієте? Вам треба все залишити, як є, не дуріть нікого, не обкрадайте, не думайте, як обкрасти когось, тоді ніхто не буде думати, як обкрасти вас, розумієте? От, прораховуйте свій кожен крок, бережіть свої сили, не треба рватися вперед, робіть все спокійно. Але цей спокій в даній ситуації вам і може заважати, тому що вам тут треба розірвати якісь негідні стосунки, розірвати ті відносини, де у вас там є зрада, є боль і біль і так далі, розумієте, якісь просто розрахунки. Тобто це просто якась користь. І так, на що звернути увагу в цій ситуації? Луна. І Луна теж в нас перевернулася, да? Тут карта каже про самообман, про нестабільність, дрібні неприємності. І людина, зустріч можлива з котрою, да? Ця людина буде навмисно уводити вас від істини у справах. Тобто, на що звернути увагу, да? На якусь таємницю, чому насправді людина зі мною в шлюбі, чому я не хочу бути вільним, да? Чому я не можу, чого я боюся, да? Іноді вистачає тільки того, щоб розібратися зі своїми страхами, чого я боюся, залишитися наодинці? Та й ладно, я тут вже це роблю, я вже наодинці медитую і так далі, да? Тобто, добре, я пропрацюю свої страхи, щоб потім не вийти на Луну, розумієте? Щоб ви не опинилися в такій ситуації, от, то, будь ласочка, робіть тут вежу самі собі. Далі, друга ситуація, це, в принципі, ну, дурень, да, його називають, шут називають, от, і ще є таке значення у цієї карти, що це про, наприклад, про дітей може казати, да? Але загальне значення – це якісь безглузді погляди або дії, небезпечні навіть, не просто безглузді. Да? Тут відсутність досвіду в якійсь справі, занадто самовпевненість, наприклад, та й ладно, все одно він або вона мене полюбить, да? Покохає, навіть якщо зараз є якийсь просто в неї або в нього розрахунок, і це може вплинути
вплинути на ваше життя негативно, розумієте? Тому що ви тут вже прийшли на кінець світу, да? Тут прірва. От, і якщо ви не подивитесь собі під ноги, ви просто можете, ну, впасти і буде, як мінімум, дуже боляче, да? От, карта радить, подивись уважно навколо, зверни увагу на попереджальні сигнали від вищих сил. І тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Зберися та сконцентруйся, подивися на свою поведінку. Неправильний вибір може змінити твоє життя на найгірше. Да, я відчуваю, що це стосується, це старший аркан, це стосується і цієї ситуації, і цієї ситуації. Тут знову таки, да, в такому, тут буде одужання, але якщо ви, наприклад, тільки-тільки вам трошечки стало краще, да, і ви вже кинули всім медитації, духовний розвиток і побігли там кудись щось будувати, але ж вам кажуть, що ще не час, да, можливо, і тут, скоріш за все, людина просто щось розрахувала, тому що у вас є внутрішня сила, це означає, які ще є ресурси, не тільки внутрішня сила, да, от, і хтось може вами захотіти користувати. І вже це робить, і ви можете на то закривати очі, і від того ваше життя буде тільки погіршуватись, бо ваша душа всередині, вона буде вам шепотіти і казати, а іноді ричати і кричати, куди ти йдеш, подивися, що ти робиш, нащо ти закрила очі, да, і не бачиш, що тебе використовують, все, вежа всім таким відносинам. Чистка кубків, вона буде допомагати виходити з такого стану. Це про зміни в житті та в роботі, да? Тобто не зависати в вежі, у негативі, не зависати в якихось непорозуміннях надовго, а рухатися далі і тоді шукати нову роботу. Да? Ви тут втратили житло, шукати нове житло, можливість якусь його здобути, купити, обміняти, будь-що. Да? Втратили бізнес, починайте щось нове, принаймні починайте хоча б це планувати. От, далі дивіться, тут карта каже, що треба відпустити минуле, старі почуття заважають відчути вам смак сьогодення, час почати життя з чистого аркушу, бачите, і тут так само нульовий аркан, обнулення, да? Але знову таки, пам'ятайте, не будьте безглуздими, да? не уходьте в якісь ілюзії, ви тут не рівень Бог, розумієте, ви ще не можете ходити по повітрю, будьте обережними. І так, що вам буде заважати обнулитися, да? Почати своє життя з чистого аркушу, четвірка жезлів буде заважати. От, дивіться, це про те, що треба прийняти ті блага, котрі у вас є, як належне. Карта каже про кар'єрний зріст, можливо, да? Карта каже про те, що треба оцінити гарне ставлення до вас людей і відповідати їм тим же самим. От, карта тут каже про задоволення від роботи, яку ти вже зробив. Як це може заважати? Те, що ви знову таки, да, можете зануритися від того, що в сімейному або в діловому союзі якось у вас щось не так, ви це відчуваєте, не хочете змінювати, да? Не хочете просто обирати інший шлях свідомо, от, тоді ви можете просто з головою, наприклад, піти в якусь роботу, наприклад, в кар'єру, да, у вас буде зріст, і ви закриєте знову такі очі на своє особисте і підете туди, і це вас залишить все одно в цих безглуздих енергіях, розумієте? Вам зараз треба розібратися з тими енергіями, відносинами, котрі не екологічні для вас. І от дивіться тепер, на що звернути увагу? Паж мечів прискакав, да? Пажи – це молоді енергії. Паж мечів в цій позиції каже про погані новини, плітки, хвороби, зради, віроломство. Можливо, зустріч з молодою особою, котрі всюди сує свого носа. Ця людина робить дурниці або боляче вам або іншим тільки за своїх заздрощів, за своєї злоби і заради якихось гострих почуттів, розумієте? О, ця людина роздає усім якісь медвежі послуги. І карта радить, тримайте свої таємниці про собі і плани теж. Тобто тут, якщо ви вирішили обнулитися, все ж таки, да, ви відчуваєте, або до вас просто прийшла вежа і каже тук-тук,
тук-тук, добре. То тут знову таки не треба залишатися на низьких вібраціях, да, на якихось безглуздих планах. Треба тримати свої таємниці і плани при собі. Куди ви йдете заново працювати? Тому що людина, котра від вас чогось хоче, і в неї чіткий розрахунок, вона може просто так від вас не вичепитися і буде у вас винюхувати і щось дізнаватися від вас для того, щоб запобігти вам стати щасливою людиною, повноцінною і вільною, розумієте? Тож тримайте тут важливу інформацію при собі. Куди ви йдете, якими шляхами, на чому ви зараз полетите, наприклад, і так далі. Все тримайте при собі. Третя ситуація. Сила. Потужніша карта. Але зараз, дивіться, вона каже в такій позиції про небезпечних конкурентів, про коло людей, які можуть нанести вам сильний удар. Тут про егоїзм, про навіть деспотизм і зловживання своїм станом. Про слабкість, нерішучість, невпевненість собі. І це вам треба прокачати, тому що ваша невпевненість в собі, вона вам заважає покинути ті відносини, де вам нема щастя. Невпевненість собі вам заважає почати свідоме життя з чистого аркушу. Ви закриваєте перед собою двері, ви навіть не стукаєте в них тільки тому, що ви не впевнені в собі. Але сила у вас є, ви можете перевернути самі свої енергії. Тому що тут, дивіться, сонечко, ну зараз подивимось, так тут дуже дивно, да? Зараз розберемось. Що буде допомагати вам тут війти в свою силу, да, затриматися в ній? Рицар Пентаклів, дивіться, це про все ж таки якусь ненадійну молоду людину. Можливо, це бізнесмен, котрий не має досвіду і постійно робить помилки. Можливо, це знову таки гравець. Да? Тобто, якщо ви граєте з долею, будьте впевнені, вона вам буде надавати отаких людей, котрі близькі вам по енергіям насправді, да? Тому що ну, гравець, він теж не впевнений в собі по життю, він хоче урвати, але нічого, наприклад, не робити, тому що він не впевнений, що він щось може досягнути. Розумієте, чому так? От, дивіться, карта ще каже, якщо ви відкинете усі емоції, будете зайняті своєю роботою або вирішенням тієї важливої для вас справи, то ви гарантовано досягнете успіху та добробуту. Для когось відіграється це сварка за розчарувань та надій, котрі не здійснилися. Знову таки, от для мене всі ці от карти, вони все ж таки про першу ситуацію, да? Тобто глобальна буде отака ситуація, де вам треба буде вирішити, і з того все буде плясати ваш місяць і надалі, розумієте? Тож, знову таки, якщо ви відмовите такій людині, да, котра постійно сама робить помилки, котра там, не знаю, буде вас спонукати, наприклад, да, давай підемо кудись пограємо, давай дурня включай, да, давай свої ресурси сюди, да, засовуй їх в автомат, або там, не знаю, в карти люди грають, та в будь-що, да, там, в якесь лото, але там, наприклад, не знаю, не 1% в тох вкладають, да? А одразу я зараз на 100 тисяч куплю квитків і отримую мільйон. Ну, тобто, да? Якщо ви покажете всесвіту, що ви не хочете з такою людиною бути, потім вас декілька разів ще можуть, скажімо так, ну, випробовувати через таких людей, да? От, але знову таки, це не обов'язково. Коли ви один раз відмовляєтеся від такої людини, ви всесвіту показуєте, що такі відносини ви не хочете. Про це я хотіла сказати. Для когось, дивіться, ще відіграється, що може допомогти. Якийсь від'їзд, якісь мандрівки. От. Ну і знову таки, що може ще допомагати, да? Та ж сварка за розчарувань та надій. Тому що коли сварка, коли є конфлікт, іноді люди тільки так можуть відкриватися, або іноді ви тільки так від інших людей знову таки можете почути, що про вас думають насправді і що від вас насправді хочуть. Тож іноді конфлікт провокувати, да? Але ну, не до бійки, я про то. От, іноді є корисним ну, такий конфлікт спровокувати. Тепер дивіться, що вам буде заважати? Сонце. Сонце, в принципі, не може заважати, якщо тільки, знаєте, якщо ви не будете, скажімо так, розм'якати на ньому, да? Тому що сонечко – це потужне, воно може зцілити всі ваші ці енергії. І що буде заважати? Якщо ви не будете чогось самі робити, а просто будете на щось сподіватися, да? Все одно прийде сонечко і все само вирішиться. Не вирішиться. От, не вирішиться. Вам треба діяти в інтересах себе. І тоді, можливо,
можливо, буде зустріч з позитивною людиною, і її позитивний вплив відбудеться на ваше життя. Тоді у вас буде і щастя, і успіх, і вдачу. Але просто вірити в це і нічого не робити так не працює, да? І це вам може і заважати. От, взагалі тут карта каже, що може у вас з'явитися знову такий щасливий шлюб, народження дітей, будуть творчі підйоми, приємні новини, виграші, сюрпризи, досягнення мети, нові ідеї, котрі підвищують матеріальне ваше благо, радість, гарні події. Да? Карта каже, ти зараз на гребні хвилі, саме зараз повертається добро твоїх благих дій. Приймай та радій. І от що вам може заважати? Невміння приймати блага, невміння блага дарувати навіть таких людей, навіть вежу за те, що вона прийшла і навчила вас, як можна обнулятися, як позитивно починати своє життя з чистого аркушу. Розумієте? От, тож тримайтеся. Король жезлів, дивіться, в третій ситуації, на що звернути увагу. От, король жезлів – це чоловік, котрий має статок, дружньо налаштований до вас, готовий вам допомогти або грошима, або порадою. Для когось відіграється як просування по кар'єрі легко. Тут про справедливу та благосну ситуацію, про гарну новину, для когось про спадщину або про якісь фінанси. Тут про успіх задуманого підприємства. Тож, якщо ви тут будете тримати язик за зубами, розумієте, у вас все буде виходити. Ви перевертаєте, все одно у вас навіть на мінусі тут вийшло сонечко, розумієте? Ви можете тут перевернути, тому що тут ви, скоріш за все, зрозумієте, що у вас є сила, просто зараз ви ще не можете, наприклад, її коректно використовувати, да? Але це усвідомлення вас виводить на високі вібрації. І бачите, з'являються люди і владні. Ну, це, скоріш за все, хтось, можливо, буде з ваших родичів. Але замість отаких відносин, коли ви від них відмовляєтесь, з'являються люди, котрі готові вам допомагати. Не тільки грошами і порадою, да? Якоюсь іншою своєю підтримкою. І ще карта каже, якщо ви жінка, то карта каже про друга. Знову таки, котрий готовий вам допомогти. От, тож, повірте, любі друзі, варто самим робити вежу в неекологічних відносинах і тільки тоді, коли ви точно своїми діями, рішучими обнуленням якихось неекологічних відносин в вашому житті та ситуації, ви показуєте всесвіту, що я такого не хочу, і тоді приходить до вас і сила, і сонечко, і люди, котрі щиро до вас відносяться і вам обов'язково допоможуть. І так, дивіться, королева мечів, ну, на таких енергіях ви будете виходити з місяця. І тут, можливо, зустріч зі злою жінкою, котра фанатично хоче нанести вам шкоду. Тут про, можливо, таке буде нещастя, ганьба, сором, обман або злочинні наміри. Да? Тобто, дивіться, ваша ситуація, можливо, ще не скінчиться одним місяцем. Тобто, людина щось там затаїть. Не обов'язково, що це вже почнеться, тому що тут сонечко перекриває. У вас є тил, є люди надійні, котрі вам допоможуть. Не треба боятися злої жінки. От, але будьте впевнені, що та людина, з котрою ви захочете розірвати, це не тільки може бути жінка, да? Це може бути чоловік з яскраво вираженими жіночими якимись якостями, наприклад, да? От, і так далі. Тож, будь ласочка, не треба хвилюватися, не треба боятися, але знайте просто, що ваші вороги затаїлися, да? Вони тимчасово замовчали, але такі хочуть продовжити свою ганебну справу. Просто будьте обережними надалі. Давайте я запитаю зараз, які енергії впродовж цього місяця будуть вам допомагати не просто здобути силу, да, і отримати своє сонечко, а залишитися на цих високих енергіях якомога довше, що вам буде допомагати і надалі виходити екологічно з будь-яких ситуацій. Так. Як цікаво. Ну, дивіться, от для мене тут знову такі про боротьбу, про, по-перше, про, знаєте ще, про що я б сказала, з одного боку, да, треба, тут янголятка, бачите, з двох сторін, треба довіряти, знову таки, це мені отут нагадує, да,
третю ситуацію. От, треба вірити в вищі сили, треба довіряти, да, треба знати і знову таки вірувати в те, що ви під захистом вищих сил. Але якщо в деяких ситуаціях ви самі не взяли жезла і не показуєте негідним людям свою відверту позицію, що ви готові себе захищати, обороняти свої кордони, свої ресурси, свою силу, свою енергію і так далі, да, тоді, ну, сонечко не прийде, на жаль, ну, воно можливо і прийде, але це буде дуже-дуже потім-потім, розумієте? А нам воно треба вже тут, вже зараз, щоб у вас наступний місяць був зігритий цими енергіями, щоб ви залишились. Тож, будь-якій ситуації майте намір, майте рішучість показати. Не обов'язково когось одразу гамселити цим жезлом, але ви повинні показати свою позицію, що ви готові захищати своє майно, своє життя, навіть через такі вібрації або події, як обнулитися, да, якісь відносини обнулити і почати все з нового, з читого аркушу. На твою допомогу завжди можна розраховувати. Тож, дивіться, якщо ви тут, можливо, комусь буде треба, да, в цьому місяці допомогти так само, що може підтягнути до вас, що буде допомагати, да, що в ітозі у вас з'являється людина, котра може і хоче вам допомогти, те, що ви зможете комусь допомогти, якщо у вас тут будуть просити у всьому цьому, да, поділитися якимось досвідом, дати якусь пораду, так само давайте, і тоді ви підтягнете на своїх щирих таких бажаннях допомагати, ви підтягнете і до себе людину, котра вам так само допоможе. Так воно все і працює. Всесвіт підсилює наші внутрішні енергії і дає нам ті ситуації, котрі знову-таки підтверджують наше ставлення до себе, наше відношення до себе і так далі. Да? Зараз хочу запитати, де взяти ресурс? Де взяти ресурс? Тому що такий потужний у вас буде місяць, я вам скажу. І так, знову. Знову ж таки, дивіться, про закольцовку, про вихід з якоїсь ситуації. Скоріше за все, ця ситуація, я можу зараз, ну, предположити, да, я можу так уявити, що ця ситуація не перший раз, коли вас використовують, не перший раз в вашому житті. Про що каже ця карта, де взяти ресурс? Тобто, ситуації, котрі закольцовані, іноді вони з'являються, наприклад, вас використали на роботі, потім хтось вас використовує з друзів, потім хтось вас використовує з родичів, да? Це означає закольцовка якоїсь ситуації, ви перший раз не вийшли з такої ситуації, і тому ви ходите по колу, але ви повинні знати, пам'ятати і вірити в те, що з будь-якого колу є як вхід, так є і вихід, і його треба знайти, да? Не просто бігати по кільцю, а сказати «стоп», зайти всередину ситуацію, всередину своїх почуттів, всередину своїх підозр, будь-чого, да? І розібратися там, і знайти вихід, і піти собі щасливо далі. Розірвати, вам в цьому місяці треба розірвати якесь коло і почати новий шлях. Здоров'я важливіше усіх амбіційних планів. Зверніть на нього увагу. Знову таки, да? Знову таки, дивіться, чому сила перевернута? Тому що тут через ради ви проходите, через нові зміни, да, котрі ви можете дуже трагічно для себе сприймати, розумієте? І тоді ваше здоров'я, да, у вас є сила, але у вас будуть перевернуті енергії. Це може означати психосоматику, це може означати якесь недомагання, скажімо так. Тож зверніть і на це, будь ласочка, увагу. Тепер родова система, на що в цьому місяці бажано звернути увагу? Бачите, я зробила такі міні тут доповнення до Таро. Чому? Тому що якщо у вас нема бажання або ресурсів дивитися мої ресурсні розклади, то принаймні ви візьміть собі по одному, да, завданню на цей місяць, і так само ви прокачаєтеся дуже круто все одно. От, у вас буде більш тривалий, скажімо так, тренінг, да, по одній якійсь темі. Наприклад, розривати ті ситуації, котрі до вас повертаються, приходять і приходять. І так, на що звернути увагу родовій системі? Пам'ятаєте,
укріплюючи, відроджуючи свій рід, ви укріплюєте себе. І навпаки, коли ви, дивіться, тут про затишок, дозвольте собі відпочинок, дозвольте собі затишок, дозвольте собі зупинитися і подумати, де я є, чи мені так гарно, чи я дозволяю про себе піклуватися, чи я сам піклуюся про себе, да? Чи мені затишно там, де я знаходжуся, тому що іноді можна, знаєте, як золота клітка, да? От, коли у людини все є, але там нема тепла саме душевного у відносинах, от, і тоді тут треба навчатися, чому люди застрягають в таких відносинах, тому що хоч отаке малесеньке тепло, вони все одно там в цьому негативі для себе знаходять і за нього тримаються. І це означає, що вам треба навчитися піклуватися самим про себе, дозволяти собі, я не буду повторюватися, да? Але дивіться, піклуватися, зробити, знайти собі місце будь-де, де вам буде комфортно. Воно може бути будь-де, це не обов'язково там камін, да? Хтось такого не любить, наприклад, але вам обов'язково потрібно бути в тому місці. Це може бути кафе, може бути якийсь вугіл в вашому домі, в вашому саді, да будь-де, в якомусь парку, будь-де, де вам буде комфортно, де ви можете, наприклад, да, зігрітися якимось теплим чаєм, укритися якимось пледом, да, і просто посидіти, подумати і намагатися отримати вже задоволення від тут і від зараз, да, що я є, що я можу, я навчаюся себе, про себе піклуватися, і такий стан вас буде підводити до безумовного кохання до себе. А коли ви навчитеся безумовно себе кохати, тоді ви не зможете навіть, не просто не будете, ви не зможете дозволяти таким людям входити в своє життя. Ваш род благословляє вас на відкриття вашого таланту та створення затишку та атмосфери дому. Всюди, де ви зараз не були, ви унікальні. Пам'ятайте про це. Ви не прийшли сюди, щоб задовольняти потреби інших. Ви прийшли сюди, щоб задовольняти свої потреби, проходити своє навчання. І так, тепер, на які відносини цей місяць, які відносини в цей місяць треба трансформувати, звернути на них увагу, або їх прибрати, або навпаки дати туди своє кохання, і звідти ви отримаєте для себе ресурс. О, бачите? Бачите? Дивіться, вежа, знову таки вежа, але дивіться, на що звернути увагу? От, бачите, розрахунок. Тут чіткий розрахунок. Людина лізе, тим паче він, знаєте, він не лізе. Він чекає, поки вона його принцеса, повинна його втягнути. Тому що у нього, бідолаженький, да, є якась ще валіза з його справами. А за тією валізою тягнуться всі інші, його відносини. Його якісь, це можуть бути відносини, проблеми, родичі і так далі. Але він адекватно подумав, куди вони пхаються усі, він зі своїми валізами, куди вони пхаються у цю маленьку вашу вежу, у ваше щасливе все одно життя, але у вас там маленький простір. Нащо воно все вам? Ви самі зрозумієте, візьміть ножиці, одразу відріжте. Не треба їх спочатку запускати до себе, а потім думати, звертатися до спеціалістів або до когось з друзів, да, щоб вирішити, як вигнати тепер усе це зі свого життя. Тож не треба його запускати в своє життя оце все, якщо ви не хочете вирішувати чиїсь проблеми за рахунок свого життя, за рахунок своєї сили, за свій рахунок. Розумієте? От, тож, будь ласка, зверніть на це увагу, де ви тягнете те, що вам воно взагалі не потрібно. Краще цю енергію знову таки, да, не знаю, я б на її місці, чесно кажучи, я б залишилася ще в вежі, я б ще порозвивалася, але оце одразу все отаке мені не потрібно. Тож я вам бажаю екологічної вежі в вашому житті і залишайтеся якомога довше на високих енергіях. І буде вам щастя. З повагою, Софія.